або вона рівно собі лежить. Положення таке, коли вона може сидіти читати тут на півкрісло, потім вона може тут сісти, потім може підняти ніжки, бачите, або підняти ноги одну чи другу. Все. І за добу кілька разів змінявши положення, вже легше. Тобто голова християнської місії «Допомога» Павло Сівець показує, як працює функціональне ліжко. Каже, воно розроблено для людей, які не можуть самостійно пересуватися. Такі спецліжка – частина благодійного вантажу, який надійшов із Норвегії. Допомога, за словами Павла Сівця, призначена для комунальних підприємств Хмельницької тергромади. Зокрема, 5 функціональних ліжок отримав Хмельницький міський територіальний центр соціального обслуговування. Вони будуть всі передані до пункту прокату засобів реабілітації, які знаходяться за адресою вулиця Зарічанська, 14/4, і на безкоштовній основі будуть видаватися в прокат мешканцям Хмельницької міської територіальної громади. Директор Хмельницького територіального центру соцобслуговування Дмитро Старцун розповів, у пункті прокату засобів реабілітації функціональних ліжок ще не було. Та з питаннями про наявність таких, каже, мешканці зверталися неодноразово. Отримати спецліжко зможуть люди, які опинилися в скрутних життєвих обставинах і потребують допомоги. При собі потрібно мати паспорт громадянина України на того, на кого буде оформлене ліжко. Також довідка від сімейного лікаря про потребу саме в тому, щоб отримати функціональне ліжко. Написати заяву, скласти угоду і, власне, отримати в користування ліжко. Разом з функціональними ліжками з Норвегії благодійники отримали допоміжні засоби для людей з інвалідністю, а також спецодяг для комунальників і їжу. 8 тонн. Робочого одягу. Специфічний міський робочий одяг. Ось у такому одягу ходять майже усі комунальники Осло, Норвегія, там ми їх і взяли. Так само власник такої сироварні потужної, яка працює на Канаду, на Сполучені Штати, для України, для поранених бійців, передав 200 кілограм твердого сиру. Завдяки допомозі благодійників комунальні підприємства зможуть заощадити гроші, зокрема на придбанні спецодягу, каже заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. Одяг, розповів, розподілятимуть згідно специфіки роботи. Є електричні рукавиці, звичайно, що їх більше треба буде працівникам теплокомуненерго, водоканалу, які мають потужні лінії на балансі, ну і місць світла. Якщо ми говоримо про гумове взуття, його також насправді немало. Звичайно, будемо також дивитися в першу чергу для водоканалів працівників ЖЕКу, які більше працюють з відповідними стоками. Якщо говоримо про шиповані зимові черевики, то вже швидше буде працівникам, дорожникам, які працюють взимку зі снігом. Благодійний вантаж із Норвегії, розповів голова християнської місії «Допомога» Павло Сівець, вони отримують не вперше, розраховують на співпрацю і в майбутньому. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.